На мою думку, що якби закономірний результат, ми що свідомо знали, що нам, якщо вдасться виграти, то один день ми зможемо справитися, на другий день нас просто не вистачає сил. Ми так завжди граємо семеро, восьмеро чоловік виходить на площадку, а тут рівноцінно 12 чоловік, то ми знали, що якщо вдасться в перший день там зацепити за перемогу, то в другий день буде дуже важко. Ну так, в принципі, і сталося. По іграх, ну, ми, в принципі, задоволені результатом. За 5 останніх років, що ми граємо в чемпіонатах вищої першої ліги, то ми вперше обіграли команду «Сузір'я». То, що, знову ж, проблема з кадровому плані, тому що не вистачає гравців. Різниця між рівнями. А по загальному зараз нас чекає наступний турфінал, будемо готуватися.